Привіт, всім привіт! Доброго дня, привіт, привіт! Всім привіт, Танюшка, привіт! Здравствуйте, девочки, всім привіт! Анна Сацюк, доброго дня! Яночка, привіт, всім привіт! Здравствуйте, привіт, привіт! Добрий день, Емічки. Це вам. Так приятно. Всім привіт, дівчатки, здравствуйте. Доброго дня. Сьогодні ми проводимо прямий ефір в повному нашому складі колективу, який знаходиться постійно на робочому місці. Це 4 людини. Яна, наш менеджер по курсах. Яна, привітайся. Доброго дня всім. За кадром знаходиться Оля, наш адміністратор торгової частини. Доброго дня. І також з нами сьогодні Саша. Я тут. Ну, Саша тут. Класні сережки, да. Спасибо, Танюшка. Такі сережки. Всім привіт, дівчатки, здравствуйте. Доброго дня, всім привіт. Сьогодні у нас буде надзвичайно актуальна весняна тема. Яна, привіт, Оля, привіт. Привіт. Приїхала з випускного і бігом на ефір. Да, я вам передавала величезний сьогодні привіт на зустрічі випускників у EMI School Київ. Всім, хто був на зустрічі, всім величезний привіт, вітання. Всім привіт-привіт, доброго дня. Сьогодні у нас актуальна весняна тема. Ми сьогодні будемо малювати підсніжники, проліски. Ми сьогодні, до речі, моніторили, чи це одне ж те саме. Виявляється одне те саме. І підсніжники, і проліски. Всім привіт, доброго дня! Ефір у нас буде, дівчат, сьогодні коротенький, тому не переживайте. Багато часу я сьогодні вас не займу, але думаю, він буде для вас надзвичайно корисний, тому що малюються підсніжники дуже-дуже легко по моєму майстер-класу. Зараз ви самі переконаєтесь. Рукавички, скальпель. Дякую. Зараз я вдягну рукавички, тому що я ще відпрацьовую курс Анни Угрюмової. У мене в сирому стані ще знаходяться мої нігтики. Сьогодні, я надіюсь, їх допиляю і зможу виставити в сторіс, поділитися з вами, як же ж воно буде виглядати все повністю дороблене. Була на встречі, твоє відео супер. Спасибо, Танюшка. Мой режисер Панащук Олександр. Відео на зустрічі випускників. А, да. Так. Ногті вау. Да, ну це ще изучаю український. Да, девочки, если будет что-то непонятно, переспрашивайте. Сегодня у меня и Яна, и Оля читают комментарии, так что я думаю, ничего не пропустим. Ждем бомбок. Даже перчатка не набегается. Итак, давайте кулеем. Будем налаштовываться. Да. Божечки, що робиться? Секундочку, зараз ми появимося. Оп. Поки налаштуємо все, пару секунд. Ну, звук з не найкращих. Оп. Я вам поки що положу в кадр наші підсніжники. Я зробила таку не композицію навіть, а підбірку. Да, дякую, Ян. А таку підбірку, які варіанти можна виконувати в такій техніці. Я обов'язково виставлю ще пост. Зробила невеличкий майстер-клас для запам'ятовування. Сьогодні виставлю ввечері майстер-клас на одну хвилинку. Ви зможете переглянути ще його. Але в прямому ефірі ми досконало розглянемо техніку виконання ось таких гарнющих підсніжників. Я думаю, такий варіант в матовому кольорі буде надзвичайно актуальний зараз на весну на нігтиках клієнтів. Ось вони, красотунчики. Всім привіт, доброго дня. Хочеться сказати доброго вечора, але ж сьогодні ми починаємо трохи раніше, ніж зазвичай. І так, виконуємо фон. Фон будемо виконувати кольором. Десь я підготувала, не можу вже знайти його.
267-й. Є? Угу. Дякую. 267-й. Я використовую максимально натуральний відтінок до шкіри. Можна використовувати якийсь бежевий колір, можна використовувати просто нюдовий відтінок. Мені 267 максимально підходить саме для таких дизайнів під натуральну шкіру. Всім дуже сподобалось, Таня. Таня пише, які підсніжники натуральні, аж вісною запахло. Так. Да. Разу пісня згадується. Запахло вісною. Сушимо, готуємо фон, просушуємо. Так, що нам знадобиться для розпису? Підсніжнички, дівчата, я виконувала практично повністю емпастою. Використовувалась в мене емпаста «Білий рафінат», «Зелена ліства» і «Чорна смола». Можна емпасту використовувати, можна «Чорний тюльпан». Тут теж не принципово. Тобто, по суті, три види емпасточки використовувалися для такого прекрасного розпису. Зараз покажу вам в кадр. І так. Зелена ліства, зелений колір. До речі, цей відтінок входить в набор класичної емпасти. Набор класичної емпасти є в 2-грамовому форматі і в 5-грамовому є набор? Вже немає? Поштучний. Поштучний є в 5-грамовому. Вигідніше, звичайно, купувати набором, тоді ви маєте можливість використовувати всі відтінки кольорів. Любочка, привіт! Так, емпаста «Білий рафінат». Також буде в нас використовуватись. І так як в мене на столі зараз немає чорної емпасточки, вона залишилась в сусідньому класі, я використаю чорний тюльпан, краску гелеву. Так як в нас дизайн виконується під фініш, ми можемо використовувати і краску, і емпасту, і змішувати їх між собою. Це абсолютно ніяк не повпливає на наш малюнок. А і для таких неонових акцентів, висвітлення, я буду використовувати лазерний лімон. Це в нас йде 51-й відтінок з неонової колекції. Так, набираємо відтіночки наші. Зараз колір положу. Є. І відразу запитання. Сохраніть ефір? Так, надію, що збережемо ефір, але все може бути, тому дивіться до кінця. Минулий раз мені не вистачило буквально трішки-трішки пам'яті на телефоні, щоб зберегти ефір до кінця, тому на Ютубі, на жаль, без закінчення ефір. І так, що ми будемо розпочинати? Використовую кісточку з натуральним ворсом. Можна використовувати ідеальний мазок 0 синтетики. Синтетику, ну мені підійшов найкраще для підсніжничків Рубльов номер 1,5 натуральний ворс. Для першого нашого мазка техніка буде в нас маскова в основному. Ми будемо змішувати два кольори емпасти: зелена ліства і білий рафінат. Змішуємо до такого гарного відтінка, блідо-салатового. Два кольори емпасти змішаних. Малюємо перший наш мазочок. Я виконую сьогодні ось такий підсніжник. У нас так музичка грає голосно. Вам так не здається? Так, є перший наш мазочок. Підсушуємо в лампі. Декілька секунд достатньо буде. Ой, своїми новими ногтями не вписуюсь. Далі будемо працювати білою емпастою, білим рафінадом. Всі мазочки, пелюстки будемо виконувати білим рафінадом. Емпаста – це краска гелева без липкості. Дуже зручно використовувати саме для маскової техніки. Фіксується в лампі декілька секунд, буквально 5 секундочок нам достатньо. Зараз я постараюсь вам більше дати світла, щоб гарніше було відео. О, я думаю, так буде чудово. Напишіть, чи добре видно. Добре, Янда? Молодець. Так, і починаємо формувати наші пелюсточки, які будуть вкривати нашу серединку. І стягуємо в одну точку.
розі, щоб ти свої нігтики показала? Нігтики покажу, можливо, сьогодні, можливо, завтра, коли дороблю повністю. Зараз вони в мене ще в сирому такому стані, ще не запилених 3 нігтика є. Архітектура зроблена, але не запилена повністю, не випилена форма. Тому не можу собі дозволити вам показати їх. І третю пелюстку, яку нам практично не видно, я буду формувати буквально сухим пензликом. А тут не розпущена квіточка, вона ще в нас в бутончику знаходиться. Сушимо. Здравствуйте, девочки, всем привет. Здравствуйте, здравствуйте. Так, просушуємо, переходимо на тоненьку кісточку. Лінеарна 5/0, синтетика. І для промальовки стебелець ми будемо використовувати емпасту зеленого листва. І можна змішати або з чорною емпастою, або з чорним тюльпаном. Я змішувала з чорним тюльпаном. У мене є намішаний готовий матеріал. Питають, яку ти кісточку використовуєш? Зараз використовую лінеарну. Перед цим в мене був рубльов, натуральний ворс, мазок 1.5. Так, і формуємо вже безпосередньо ножки до наших квітів. Дякую, дякую. Багато тобі лайків. Ти так сказала, Оль, ніби це ти мене хвалиш. Знаєш, багато тобі лайків. Ти теж нас маєш, так? Так. І відразу промалюємо наші квіточки тонкими-тонкими лініями. Розділимо наші пелюсточки, щоб було видно, де в нас пелюстка на передньому плані. Де на задньому плані. Я думаю, що такі підсніжники, дівчат, вийдуть у вас без проблем. Головне, відразу після ефіру по максимуму намагайтесь їх відпрацювати. Тому що, я надіюсь, весна не за горами. На сьогодні вже тепло дуже в Рівному. Думаю, з кожним днем буде ставати все тепліше і тепліше. Серединку промальовуємо ще. Малювала з натури. У нас є в школі невеличкий букетик з підсніжників. Тому малювала дійсно з натури. Підсушуємо. Привіт з Італії. Сьогодні я ще пізніше. Наверно, все пропустила. Нет, мы только начали, все нормально, успеете, но я сделала еще мастер-класс на всякий случай, так что, девочки, все, успеете посмотреть. Так, и формуємо тепер листочки. Теж використовую пензлик-мазочок, можете використовувати синтетичний пензлик, ідеальний мазок 0, можна використовувати натуральний пензлик, це вже за вашим бажанням. Коли малюємо листочки, перевертаємо пензлик від себе, натискаємо, тягнемо, піднімаємо, розслабляємо ручку і витягуємо на тонкий хвостик. Ой, трошки не вміщаюсь з лампами. Світа питає, чи давно почався ефір? Ефір у нас почався... 18 хвилин назад. 18 хвилин назад, дівчата, відкази. Ой, знову лампа врізалась. Так,
Какая кисть? Кисть іде. Рубльов. Номер 1,5. Натуральний ворс. Листочки просушуємо. Можна використовувати ідеальний мазок 0. Можна використовувати і мазочок 0. Зараз я покажу його, знайду в себе в стаканчику. Зараз, секундочку. Ну, ось такого плану теж, да? Якщо брати наші Емі пензлики, можна використовувати і кісточку мазочок 0. Але так як я трохи її підсушила в роботі, я взяла те, що в мене було в адекватному стані, і використовую натуральний ворс. Так, додамо висвітлення нашим пелюсточкам, листочкам. Ну і на стебельці теж. Зараз працюю гель-лаком. Света пише, які живі. Да. Як живі, точніше. Не могла вам заздалегідь проанонсувати тільки сьогодні, тому що буквально сьогодні зранку і виконала повністю цю підбірку з підсніжників. Тому от якраз відразу вам показую. Підсушуємо. Ой, запутуюся в нігтиках. І так, далі для розтушовки ми будемо використовувати топ без липкості, можна використовувати топ теклес, можна використовувати будь-який топ без липкості, який маєте в роботі. Єдине, я ультрашайн не рекомендую, так як він потім погано перекриватися буде фінішним покриттям. Використовую топ теклес. Топ теклес. І змішую з консистенцією емпаст, яку ми використовували для наших листочків. Починаємо проставляти тіні. Особливо проставляємо відразу в серединці. Трошки затемняємо нашу серединку. Ну і, звичайно, на наших пелюсточках. Підсніжники – це, мені здається, найперша квітка, яку просять клієнти в період початку весни. Мені здається, в минулому році я теж проводила якийсь прямий ефір на тему підсніжників. Один зараз не згадаю, треба подивитись на ютубі. Просушуємо. І це в нас все. Далі ми просто перекриваємо топом матовим. По такій же схемі малюються абсолютно всі квіти, змінюється тільки положення наших пелюсточок. Десь відкриті йдуть квіти, десь більш закриті, десь повністю закриті в бутончику. Далі залежить від нашої фантазії. Так, підсушимо. І перекривати я буду матовим топом сьогодні від Victoria Win. Матовий топ без липкості. Дуже гарно, Маріна пише. Дякую. І сердечко. І сердечко, так? Да? Ставимо лампу, просушуємо. Так само просушуємо. Ой, 2 хвилинки. Не можу розібратися. І ще зроблю один варіант, але зроблю вже на блакитному фоні. І поміняю трошки положення квітів. Зараз, секундочку, надивимося на мою ліпучечку. Тіпси, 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 не бачу. О, да, дякую. Я обожнюю ваші ефіри, Танечка. Дякую. Танюша, ви прелість. Дякую вам. Спасибо большое.
Так, і малюємо ще одну композицію. Ось підсніжників. Єдине, використаємо блакитний фон. На блакитному фоні теж буде надзвичайно ніжно дивитись. Я використаю колір з новенької весняної колекції. Це в нас буде відтінок Ніагара. Яночка, відкрий, будь ласка. Наша сила, наша гордість. Дякую. Так. Надзвичайно класна колекція. Я робила вчора огляд цієї колекції. Зверніть увагу, що в 9 мілілітрових гель-лаках змінена кісточка. Гляньте, яка вона заокруглена і зручна для роботи. Просушуємо. Так, а наш варіант вже готовий, перекрити матовим топом. Топ використовувала без липкості, тому квіти вже готові. Ні, за посніжники на ногтях, я думаю, штраф не виписується. Танюшка, що ти зараз всіх пугаєш? Так, просушуємо і так само повторюємо все. Єдине, ми зробимо більш відкриту квіточку. Зробимо ось такий варіант. Буде вам як композиція. Угу. Так само використовую емпасту намішану зелену з білим. А один зовсім донизу. Просушуємо. Яночка, якщо будуть коментарі, то мені читай, будь ласка, добре? Поки Олечка наша відійшла. Підсушили. І формуємо пелюстки. В нашому варіанті відкритого підсніжника пелюстки будуть відходити більше в сторону. Теж працюю зараз білою емпастою, так як і в попередньому варіанті. Я сподіваюся, не чути на відео, як наша Анфіса хропе. І третю пелюсточку формуємо максимально прозорим, максимально сухим пензликом, прозорим відтінком на задньому плані. Є. Так само переходимо на нижню квіточку. Єдине трошки поверну. Привіт, любимки. Красоту фіячите. Фіячим, фіячим. Так. Найкраще малювати, звичайно, з натури, якщо є де подивитись на підсніжники. Бажано, щоб вони були в квітнику, а не вирваті. Підсушуємо. Міняю кісточку на лінярочку 5/0, темну синтетику. І будемо промальовувати наші стебельця. На блакитному ще гарніше і ніжніше. Так, да, згідно, на блакитному ще ніжніше виходить.
Нагадую, я використовувала колір Ніагара з новенької весняної колекції. Так, і промальовуємо наші квіточки. У нас, коли починається прямий ефір, в Амфіси починається саме солодкий сон. Тому вона дуже активно нам підхропує. З натури важко, найкраще з ваших уроків. Ой, дякую. Дуже ніжно. Оля, пише, пише. Фіза розстроїлася, що їй мішають спати. Вже надумали якісь тут прямі ефіри проводить в обід. Оксана пише, у нашої Танюшки на всіх цвітах криво виходить. Дякую. Я думаю, у вас вийде ще круче. Сушим. Так, додаємо пелюстки. Ой, листочки. Знову пелюстки. Фіксую, бачите, декілька секунд. Для емпасти цього достатньо. Дуже гарно, як живі. Так, додаю листочки. Ви нам повинні Анфісу показати, а потім ще й нарисувати. Ой, знаєте, що маю зараз ідею взагалі намалювати дійсно колекцію котів, так як це теж весняні герої. Мені здається, 1 березня йде день, да? Котів, Всесвітній день котів, якщо не помиляюся. Листочків додаємо буквально декілька. Да? Не обов'язково це робити, прямо повністю забивати все листочками, але мають бути, так як самі квіти будуть дивитись не так цікаво. Підсушимо. Додаємо висвітлення на наших листочках неоновим гель-лаком. Використовую колір лазерний лімон 051. Дякую вам, дівчатка, дякую всім, дякую, що дивитесь наші прямі ефіри. І дуже важливо, що ви завжди з нами. Тоді відчуваю, що не дарма готуєшся, не дарма придумаєш це все. Приємно, коли саме в ефірі ви дивитесь. Розумію, що в кожного робота і не завжди можна знаходитись в цей час в онлайні, але я вдячна вам за те, що ви намагаєтесь завжди бути з нами. Ваша Анфіса живе в салоні чи на роботу їздить? Ні, Анфіска наша живе в школі. Салон у нас знаходиться в трошки в іншому приміщенні. Вона знаходиться в нас в школі і живе в класі по дизайнах. Тобто живе в моєму класі. Вона має дуже гарну таку властивість заспокоювати учнів, коли не дуже все виходить з першого разу. Хто в нас бував на курсі, знає, що це дійсно так. Анфіса от якось відчуває вчасно підійти до того, кого треба заспокоїти і допомогти муркотінням взяти себе в руки. Аня пише, привіт, котики. Привіт, Анюта. Так,
Так, треба буде ще котиків намалювати. Таких, що на дереві я маю на вас. Я так пишу, ми без вас вже не можемо. Так. І на верхню квіточку теж додаю. От вам два варіанти. Один у нас буде в світлому такому кольорі, а один буде на натуральному кольорі під шкіру. Зараз глянемо, який буде краще виглядати. Просушуємо і перекриваємо знову ж таки матовим. Ой, не закрила. Матовим топом. Можу таке зробити. Не закрити, щоб було швидше. Таня пише, їду в транспорті, нічого не слышу, все розумію. Пора ефіри з субтитрами проводити. Саша обіцяв, що він зробить таку функцію на Ютубі. Просушуємо. Амфіза вже проснулася, вже сидить біля нас. Так, наші гарнющі квіточки. Поки що положу в кадр, поки просушується на блакитному фоні. Так, підсушилось? Да. Ось наш варіант в матовому покритті виглядає ось так. Ну, я думаю, може скласти конкуренцію для наших підсніжників на такому нюдовому відтінку, правда? Класно виглядає теж. І наш перший варіант, який ми сьогодні виконали, виглядає ось так. Ну, я сподіваюся, натхнення вам на весняну тематику вже є. Є що відпрацьовувати, є чим надихнутися, придумувати свої варіанти. Тому буду рада бачити відмітки Тані Ровно на ваших роботах, або скидайте просто нам в приват, у приватні повідомлення. Перевернеш, будь ласка, до мене. Так, зараз, секундочку, я ще вам покажусь. Так. Всім дякую за увагу. Приємно було сьогодні знову з вами всіма поспілкуватися. Якщо в когось залишилось питання, пишіть мені в приват, пишіть коментарі. Буду рада відповісти, допомогти вам. Всім гарного продовження дня. Натхнення вам. Творіть, нічого не бійтеся. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Таня Панасюк. Пока!